Коли здається, що уже кінець, і руки опустилися твої. Ні, не здавайся, бо я твій Отець, зніму я весь тягар з душі, ти лише вірне рішення прийми. Прийди до мене, отакий, як є, і своє серце, ти у них схили і пам'ятай, що вихід завжди є. Усе, як є, мені ти розкажи. Я не людина, зрозумію все, прощу тобі, усі твої гріхи, бо дуже сильно я люблю тебе, я наперед про тебе знаю все та віру, хочу перевірити Твою. І боляче мені, як не на мене, як на людей кладеш надію ти свою. А коли люди знову тебе засмутили, тоді уже біжеш ти до мене. І плачеш, і стоїш без сили, скажи, чому так мало віри у тебе? О, скільки раз виходив я на зустріч і на твої питання відповідь давав. Тобі я завжди був у поміч, та ти цього, на жаль, не помічав. Ти думав, просто так все сталося, що ти такий успішний у житті, та горе знов неждано так підкралось, на поміч кликав ти, та відвернулись всі, І ти лишився один, і не було надії, не знав тоді, ти, як же далі жить. Скажи хто виконав всі твої мрії, хто всю біду розвіяв одну мить, І тут ти зрозумів, хто тебе любить, кому є дуже цінний ти, Хто завжди тебе приголубить, до кого в першу чергу треба йти, о, коли ти навчишся мені довіряти у будь-яких обставинах в житті і на мене лиш надію покладати, тоді щасливі будуть твої дні, тоді з очей не капатимуть сльози, і горе не зустріне на шляху. Та навіть як будуть тривоги, то з радістю на поміч я прийду, дитя моє, ти зрозумій нарешті, без мене щастя, ти ніколи не знайдеш, а коли будеш ти шукати, берегти мене у серці, тоді щасливим вічно ти будеш, приходь до мене, я тебе чекаю у кожну мить, у кожен дниний час люблю тебе, я і тобі бажаю. Любові, віри і надії повсякчас. Амінь.